Привіт! Ви дивитесь програму «12 міфів про Донбас». Мене звати Юрій Хвостенко. Як часто вам доводилося чути назву Донбас? Її щодня використовують журналісти, політики і навіть історики. Та топонім Донбас – частина великого радянського міфу. Чому? З'ясуємо разом. Топонім Донбас – це скорочення від назви Донецький кам'яновугільний басейн. Великою мірою виникнення цього топоніму – заслуга українського гірничого інженера Євграфа Ковалевського. Саме він вперше назвав гірський кряж Донецьким. Від назви річки Донець. Тож те, що дехто думає, ніби топонім Донбас походить від назви міста Донецьк – міф. Що ж таке Донбас Ковалевського? Це позначення території залягання вугільних пластів. Донецький кам'яновугільний басейн охоплював частину Донеччини без Приазов'я і південь Луганської області, а також схід Дніпропетровської та захід Ростовської області Росії. Абревіатуру «Донбас» почали активно вживати майже через 100 років після того, як Ковалевський назвав кряж Донецьким. Хто вперше використав її як топонім – питання відкрите. Вже за часів радянської влади топонім став пропагандистським. Комуністи хотіли стерти із пам'яті людей українське минуле регіону і нав'язати те, що до приходу більшовиків Донбас був незаселеним диким полем. На радянських агітках поряд зі словом «Донбас» були лише заводи, шахти і робітники. І це при тому, що деякі регіони Луганщини та Донеччини ніколи не були шахтарськими, а виключно сільськогосподарськими. То яку історію краю хотіла стерти радянська влада і як ці території називалися раніше? Задовго до жовтневої революції на Донбасі вирувало життя. В приазовських степах жили кімерійці, скіфи, сколоти, сармати та інші. На території сучасної Луганщини – печеніги, торки, половці. Після них ці землі освоювали козаки. Донеччина та Луганщина стали справжнім козацьким краєм. Всередині 18 століття сучасний Донбас входив до Кальміївської паланки війська Запорозького низового. На той час це одна з найбільших адміністративно-територіальних одиниць Січі. У 1775 році Російська імперія насильно ліквідує Запорізьку Січ і знищує українське козацтво. Так, на місці запорозьких земель, попри спротив місцевого населення, Російська імперія створює дві губернії – Новоросійську й Азовську. Останню згодом ліквідовують, і ці землі починають входити до Катеринославського намісництва. З 1802-го території на захід від річки Кальміус входять до складу Катеринославської губернії, інші землі – до області війська Донського. Що ж до Луганщини, то за козацької доби ці землі належали до Острогоського та Ізюмського слобідських козацьких полків і до області війська Донського та війська Запорозького низового. У першій половині 19 століття до Харківської, Катеринославської, Воронезької губерній і війська Донського. У 1919 році виникає Донецька губернія з центром спочатку у Луганську, потім у Бахмуті. У 1932 році виникла Донецька область, а через 6 років її розділили на Сталінську, тепер Донецьку, і Ворошиловградську, тепер Луганську. Остаточно сучасні назви закріпили у 1961 та 1990 році. Як бачите, назва Донбас ніколи не звучала офіційно як адміністративна одиниця. Її використовували для пропаганди, щоб нівелювати козацьке минуле і створити символ регіону як радянської трудової кузні. Не живіть міфами і думайте критично. Ви дивились програму «12 міфів про Донбас». Ви можете подивитися програму «12 міфів про Донбас» у Фейсбуці на сторінці UA Донбас та на нашому сайті. До побачення!